Яким має бути харчування навесні, щоб організм зміг без особливих зусиль подолати наслідки перенесених за зиму захворювань, а також нестачу вітамінів і сонячного світла? Вегетаріанка Анастасія Калайда поділиться з нами своєю історією про те, чому обрала цей режим харчування, як нині уникає споживання м'яса. А ще Анастасія розповість багато цікавого про екзотичні фрукти – пітахая, манго, лічі, мангостин та навчить нас робити бутерброди із авокадо. Вітайте нашого ранкового гостю. Це Анастасія Калайда, прихильниця здорового способу життя, вегетаріанка. Доброго ранку. Доброго ранку. Надзвичайно вдячні за те, що ти сьогодні завітала до нас. І хочемо дізнатися більше про такий цікавий, ну скажімо, стиль життя, мабуть, як вегетаріанство. Скажи, будь ласка, все-таки вегетаріанство – це певний стиль життя чи звичайне обмеження у їжі? Вегетаріанство – це стиль життя, тому що обмежування – це звучить погано і для організму не несе ніякої користі. Тобто я обираю продукти ті, які мені смакують. Я не хочу їсти м'яса і потреби не відчуваю. Тобто мені не важко, я себе ні в чому не обмежую. Коли прийшов цей день X в твоєму житті, коли ти зрозуміла, що я не хочу їсти м'ясо? День X прийшов з заняттям йогою. Тобто починаєш займатися йогою, починаєш відчувати свій організм, починаєш відчувати, що ти дійсно хочеш. Тобто є якісь звички, які передаються в сім'ї, які передаються від батьків, а є те, що хочеш їсти ти. Але ж вегетаріанство – це не лише певна відмова там, від якогось продукту, так? Це, ну, це певна філософія, знову ж таки, тут поєднання і йога, і, мабуть, спорт, якесь там загартування, не знаю, там чаї, чайні церемонії, все поєдналося. Так, це поєднання, це філософія, яка дуже давня, багато релігій є на вегетаріанстві, це і буддизм. Тобто основна ідея – це, звичайно, в тому, що не робити шкоди іншим живим створінням, але відношення до цього особисте. Тобто ми їмо м'ясо, це в нашій традиції, м'ясо, сало, і не робити шкоди – це одне. А інше, що ти почуваєшся дійсно добре. Тобто якщо і філософськи, ти не можеш підійти до цього питання, то вже як ти себе відчуваєш, ти бадьорий, ти можеш прокидатися рано вранці, ти можеш робити багато чого, що раніше не міг. Тобто енергійний. Чому ні? Навіщо потрібно м'ясо, якщо ти від нього спиш цілий день? А далі будемо говорити, що ж представляє себе вегетаріанство в плані їжі. Що це означає? Чим можна замінити такі самі, ту саму тваринну їжу? Тому що, мабуть, люди бояться переходити на вегетаріанство через те, що ну, бояться недоотримувати якихось там вітамінів або мікроелементів корисних. Ну, замінювати можна багато чим. Тобто це відмова від м'яса, бажана відмова від риби. Але я рибу трошки їм, тому що люблю і не хочу собі в цьому відмовляти. Але замінити можна багато чим. Це і бобові, це екзотичні фрукти, це олії. Дуже багатий вибір. І зараз в місті є це дуже доступно. Є декілька лавок, які займаються здоровим харчуванням. Тобто там можна купити будь-які елементи, будь-які олії, будь-які взагалі будь-які бобові. Тобто раніше, 2 роки, 3 роки тому, це було важко, дійсно, потрібно було замовляти, щось робити. А зараз просто йдеш, як звичайну крамницю, купуєш, насолоджуєшся. Ну, і от м'ясоїди часто говорять про те, що від вегетаріанської їжі неможливо отримати справжнє задоволення. Щось можеш сказати їм? Ми зараз якась, можливо, фуд-пропозиція, щоб вони передумали? Ну, по-перше, люди, які їдять м'ясо, в них смакові рецептори функціонують інакше. Тобто вони трошки забиваються, м'ясо погано перетравлюється, мають важкість. А коли починаєш їсти без м'яса, тобто вегетаріанську, більш фруктів, олії, все натуральне, то в тебе змінюється смак. Тобто те, що люди, які їдять м'ясо, вони половину смаку реально не відчувають. І фрукти, наприклад, екзотичні фрукти, пітахай, авокадо, вони для них якісь прісні, несмачні, то, звісно, вони не можуть. Вони що просто... воно таке за диво-дивне? Що так. Так. Є таке. А от, наприклад, ну, господарки так собі думають, купила, наприклад, курку. І з нею вже можемо там приготувати і печення якесь, і суп, і салати. І цей список можна довго продовжувати. А от купила собі пітахаю. І що далі? Чи обов'язково, коли ти вегетаріанець, наприклад, відмовитися від котлет? Від котлет не обов'язково, але вони робляться не з м'яса.
Тобто вегетаріанство, воно так, повинно думати, що ти хочеш готувати, повинно думати, з чого це, повинно складати меню. Так, це не просто купуєш курку і тиждень з курки, так, супчик, м'ясо, печення готуєш. Ні, це різноманітне харчування, по-перше. Тобто хочеться, ти ж не хочеш цілий день їсти одну гречку. Хочеться і перше, і друге, і салат, і те, і інше. Ну, вегетаріанське меню може бути різноманітним? Так, воно і є тільки різноманітним. Тому що якщо ти їси цілий день гречку, тиждень гречку, яке вегетаріанство? Хочеш, не хочеш, а повернися до м'ясоїсту. Так, хочеш, не хочеш, курка. Тому що просто багато людей дійсно не знають, що готувати. Але ця проблема також в інтернеті, рецепти складаєш. Ну, сьогодні, я думаю, зараз ми вирішимо цю проблему разом з Анастасією. Вона нам запропонує альтернативу вашому сніданку, дорогі наші телеглядачі. Якщо ви зараз там смажите собі, наприклад, яєчну з ковбаскою, відкладіться і от подивіться, як має виглядати справжній здоровий сніданок для того, щоб і енергії вам додалося, і бадьорості. Так? Так, так. Ми будемо робити бутерброди. Це хліб цільнозерновий, без дріжджів, без глютену, без муки якоїсь там. Це авокадо, стигле авокадо, яке я замовила через інтернет, тому що, на жаль, в наших супермаркетах не буває воно стигле, не буває так. Треба, щоб воно... І ти розповідала у нашій рубриці, що стигле воно тоді, коли отак от легко можна його очистити. Так, тобто воно... Як від бананової шкірки. Воно м'яке, так, дуже легко... Шкірка відходить, тобто буквально, дійсно як бананова. Нічого особливого з цим робити не потрібно. Просто почистили і вже можна споживати. Плюс авокадо вмістить в собі багато олії, тобто це поживний фрукт. Можна з'їсти одне авокадо і, в принципі, вже нічого не їсти і не їстися. До авокадо ми будемо додавати арахісове масло. Щоб вже з чимось робити бутерброд. Арахісове масло теж, так? Ти на замовлення отримуєш? Так, арахісове масло я отримую на замовлення. Його робить мій приятель. Він має маленьке виробництво олії та пасти робить. І я в нього замовляю арахісову пасту, кокосову олію, тобто все, що взагалі дуже. Можливо, колись ми подивимося, як робиться арахісове масло. Так, це насправді дуже цікаво, цікавий процес. І я знаю цю людину особисто і певна, що це дійсно тут, крім арахісу, нічого немає. Давайте собі помощу. Давайте, прошу. Так. Я наріжу. Треба ж заробити. А наскільки, до речі, дорого сьогодні бути вегетаріанством? Тому що, знову ж таки, повертаючись до курки, от вона там скільки коштує? Ну, 120 можна в'їсти, так? А, наприклад, молодий кокос на ринку коштує 110 гривень, а там не буде і склянки, мені здається, молока. Ну, так, склянка буде, але вегетаріанство – це не дешева справа. Хто вважає, що він без м'яса буде економити і харчуватись якось економічно – ні. Це ні, тому що фрукти дорогі, все дорожче, меню різноманітніше, вигідніше мені харчуватися не стало. Але воно десь приблизно то на то і виходить, тому що якщо ти їси курку, то тобі і хліб, і курка, воно все одно не має того відчуття задоволення і енергії. Тобто ти їси знову хочеш через годину, через дві, а тут можна поїсти і реально один раз на день. Якщо правильно до цього підходити. Про їжу вже можна не думати. Так. Так. Займатися іншими справами, свої думки, так, зайняти зовсім так іншим. Ну, до речі, хотіла запитати, от ну, в Україну вегетаріанство прийшло відносно нещодавно. Все-таки воно більш поширене у Європі, там, у Америці, і це трохи інший світ і інший клімат здебільшого. Ну, от як воно бути вегетаріанцем в Україні, наприклад? Чи реально знайти дійсно замінники оцих от продуктів, тваринної їжі? Чи можна, наприклад, у кафе-ресторані знайти вегетаріанське, веганське меню? Ну, в кафе, в ресторані я не знаю, до речі, чи є в нас в місті веганські, вегетаріанські ресторани, не знаю. Але вегетаріанство от у нас в місті, воно давно є. Тобто я знаю людей, які 10 років не їдять м'яса і більше. Просто що вони тихенько це роблять, і ніхто з плакатами по місту не ходить і словами «не їжте м'ясо, м'ясо – це зло». Ні, вибір це кожного. Спокійні люди, і це вибір кожного. Можна знайти зараз, це все розвивається,
еколавки, лавки здорового харчування, там можна знайти всі необхідні вітаміни, всі необхідні бобові, спитати, як готувати, спитати, що чим замінити. Тобто зараз цим взагалі ніякої проблеми нема. 2-3 роки тому, так, це було важко, це було тяжко, щось шукаєш, рецепти незрозумілі, спеції незрозумілі, взагалі не знаєш, чи треба тобі то їсти, чи воно смакує. Наш бутерброд готовий, давайте смакувати. Спробуємо, що Настя тут нам приготувала зранку. Незвично. Хочу сказати, що незвично однозначно. Через арахісове масло незвично. Ну, авокадо, смак всім відомий, але я вперше їм стигле авокадо. Завдячуючи Насті. Спасибі, смачно. Але я знаю, що в тебе є ще сюрпризи для наших телеглядачів. У цій чарівній скринці. Давай покажемо ті екзотичні фрукти, які нам сьогодні принесла. І, можливо, коротко про кожен з них, наскільки вони нам корисні для нас. Так, ну, перше я принесла авокадо. Так, авокадо, яке ми почистили. Друге, що це манго. Стигле, королівське, солодке. Це не те манго, яке ми купляємо у магазинах, яке жуєш, воно має якісь волокна, незрозумілий смак, незрозумілий аромат. Це вже стигле, смачне, солодке, немає ні волокон, нічого. Ми зараз будемо його смакувати. Будемо смакувати пітахаю. Ось як вона виглядає. Ось як вона виглядає. Так, ми її розріжемо. Вона рожева, ми будемо смакувати її першою, тому що вона має дуже тонкий смак. Тобто вона також стигла, я спеціально почекала, щоб вона трішки набрала смаку, зморщилась. Добре. А ще щось? Ще, звісно, будемо смакувати манго-скін. Так, екзотична слива, яка всередині виглядає як часник, але смакує як виноград. Нічого собі. Це ми теж будемо спробувати. Диво природи. Так, ще будемо пробувати лічі. Це такий маленький також фруктик. Смакує як виноград з полуницею або з бананом, тобто він різноманітний насправді. Це ну, все схоже зараз на таку суху полуницю, так, зовні. Так, ми будемо зараз все це смакувати. Угу. Давайте почнемо з пітахаї. Її можна просто розрізати. Ух ти, яка вона. Дивіться, всередині яка вона красива. Наче з маком. Да, ні? Так, так. Схожість, так. Але це зерна, правильно? Це зерна. Зараз її так розріжемо, щоб було зручно. Угу. О, прошу. Дякую. Так. Просто можна просто її кусати? Можна кусати за білу. Як апельсин. Як апельсин, так. Смачно, смачно. Не знаю, на що навіть схоже, щоб так пояснити на словах телеглядачам. Вона ні на що не схожа, тому що це для нас екзотично, ми не просто можемо купувати. Просто треба спробувати, так. Хоч раз в своєму житті. Так, добре. Так, давайте далі сливу. Що вже там вона має? Настя продовжує вражати мене смаками екзотичних фруктів. Так, вона має тверду шкірку. Угу. Моє треба трошки надрізати. Шкірку ми не їмо. Вона не шкідлива просто? Ні, вона не шкідлива. Вона не смачна? Ми просто її не їмо, тому що вона не їсть, ця шкірка. Це як апельсин зі шкіркою їсти. Тобто, якщо дуже треба, то можна, але навіщо? Всі замерли в очікуванні. Я бачу, як творча група навіть вболіває. Тобто, ух ти, а це що таке всередині? Це оце те, що треба їсти. Отаке трошки як чесничок на вигляд. Має ось такі бубочки. Ось воно таке. Пишу вам частинку. Так, нічого, що в мене там зараз? Нічого. З арахісовим маслом. Ну, тримайте чисту, ви можете. Куштуйте. Кисло-солодке. На гранат схоже нас. Є таке? Ну, я хочу якісь враження хочу описати нашим глядачам. Трошки схоже. Це варто спробувати, чесно, хоч раз в своєму житті. Мені здається, що люди
радіють більше новій страві, ніж відкритті якоїсь нової зірки, коли вона з'являється. І найсолодше, що в нас буде сьогодні, це манго королівське. Красиве. Воно красиве, воно неймовірне. І корисне, ми на цьому сьогодні корисне. Наголошуємо. Так. Всі фрукти екзотичні, вони варті того, щоб їх спробувати, вони всі дуже корисні. Мають елементи, які наші фрукти можуть не мати. Так, прошу. Ой, ну це взагалі це, не знаю, номер один тепер в моєму рейтингу екзотичних фруктів. Ну, тому воно і королівське. Вау, дуже смачно. Тобто це те, що варто реально скуштувати. Угу. Клас. Ну, я думаю, такою родзинкою сьогодні буде... Родзинкою? Лічі. Забула, так. Як називається. Лічі. Лічі. Його треба відшкарябувати, тобто, давайте я вам трошки почну. Не знаю, чи буде зручно з нігтями. Давайте спробуємо. Бачите, тут вегетаріанство. Ще й від нігтів треба відмовитися. Ні, від нігтів не треба. Так. Воно трошки таке тверде. Я щось тут відкрила. Нічого страшного, так. Воно всередині має кістку, тому нічого страшного. Так, давайте я вам доковиряю. Дякую. Воно слизьке. Так, обережно, тримайте, стигліше. Воно всередині має кістку, тому просто жувати його не потрібно, його кусати, ну, як з кісткою щось, як слива з кісткою. Просто бути обережно, так? Дійсно, як виноград, схоже, щось таке, так? Смакота та й годі. Настя, спасибі величезне. Спасибі за те, що відкрили для мене і для наших телеглядачів нові смаки і відкрили нам світ вегетаріанства, наскільки він дійсно різноманітний і цікавий. Тому якісь ранкові побажання для наших телеглядачів? Ну, бажаю всім бути здоровими, бажаю знайти себе, знайти свою систему харчування, знайти свій світогляд. А якщо цікаво якісь фрукти, якісь завжди можна звернутися в будь-яку лавку, можна подивитись в інтернеті, можна подивитись екзотику, можна замовити на сайті. Тобто це все доступно, не треба хвилюватися, треба пробувати.